Ми знаходимося на стадіоні у селі Великі Гаї Тернопільського району. 12-та година. У ці хвилини тут розпочинається матч між командою «Тернопіль-Чемпіон» та командою Тернопільської обласної дитячої спортивної школи із міста Копичинці у категорії «Ю-17». У зеленій формі грають тернополяни, у жовтій – футболісти з Копичинців. На 4-й хвилині відкрив рахунок гравець Копичинецької команди Іван Ткачик. На 16-й хвилині вирівняв рахунок футболіст-чемпіона Дмитро П'ясічний. І на 27-й хвилині гол чемпіону забив Роман Мальський. В результаті перший тайм завершився з рахунком 2-1. У другому таймі на 52-й хвилині тернопільський гравець Володимир Пастух влучив у ворота суперників, зрівнявши рахунок 2-2. Копичинецька команда здобула перемогу після ще двох своїх голів. На 58-й хвилині вдруге відзначився Іван Ткачик. І на 63-й хвилині – Павло Колосівський. По турнірній таблиці ми бачили, що команда йде на передостаннє місце. Ми не так зважно вважали на цю гру і не так настроїлися. Але перший тайм ми закінчили, я не вважаю, що це нормально, з рахунком 2-1, мені здається. І потім ми зібралися і забили, нарешті забили ті голи, які нам потрібно було. 4-2. Ну, я вважаю, що кожен суперник достойний грати в такому турнірі. І команда сильна, навіть дуже. Суперники були дуже сильні і в нас був особливий настрой на гру. Ну, в них вся команда грає ще разом з першого класу і вони всі разом дуже добре зіграні. І вони вже грали в вищих турнірах ще до нас. Старший тренер тернопільської команди Автанділ Гевіанідзе проаналізував гру. З такою командою, хороша команда грали. Грали з такою командою сильною. Були моменти непогані, але результат ось такий. Будемо аналізувати помилки і працювати над тим, щоб їх виправити. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.